Курити мертвою рибою від мальків до кількакілограмових особин. Не вижили навіть раки. Там більше риби було, чим, як кажуть, по цьому стару. А те, що зараз, там же ж болото стало. Річка справді більше нагадує болото, розповідає Максим. Тож улюблене місце відпочинку туристів нині безлюдне. Люди не хочуть їхати, того, що вони приїжджають, але не купаються і назад їдуть. Риба, ну вона смердить просто. Риба тут є, ну це ясно, вона навіть ще лежить на берегах. Одна з причин такої масової загибелі риби – брак кисню. Тільки була велика кількість тих синьо-зелених водорослів в воді, ну то, що зацвіла вода. Та не тільки гниття водоростей спричинило задугу риби. Цьогоріч катастрофічно знизився рівень ґрунтових вод. Канал, який з'єднує колишній кар'єр із старим, рівень води впав на ньому ще на 10 сантиметрів. І практично, як такої свіжої води, вже і стара не поступає. Це, ймовірно, є основна причина, що немає свіжої води, немає кисню. Щоб не допустити загибелі риби, потрібно розширити канал, що з'єднує Плесо з річкою Стир. Цим опікуватиметься місцева влада разом з працівниками екологічної інспекції. А поки ж епідеміологи радять не купатися у цій водоймі. Мертва риба. Річка вкрита чорною плівкою. Навкруги сморід. Мертва річка. Ви подивіться берега, ото біле все, то риба. З тої сторони от біле чайки, ото ловлять рибу. Це можливо витягнути цю рибу з річки? Це неможливо, це кілометри. Спеціалісти Гайсинської держпродспоживслужби шоковані побаченим. Температура води в річці Сіб в районі Скиду була 45 градусів. Аміак – це свідчить про те, що це є свіже забруднення органічними речовинами або неорганічними азотної групи. Місцеві жителі переконані, мор риби спровокував один із чотирьох заводів, які нещодавно почали працювати. У райдержадміністрації уже створили спеціальну комісію. Вона має дослідити, яке саме підприємство могло викинути у воду отруту. Враховуючи те, що кожне підприємство має, всі вони є переробними, але кожен має свою технологію, ми визначимо, з якого підприємства могла по технології виникнути така речовина. Зараз на мертвій річці працюють обласні екологи. Результати своїх аналізів вони обіцяють оприлюднити. Чорна вода, мертва риба та нестерпний сморід. Така жахлива картина біля річки Сіб уже декілька днів лякає місцевих із села Крутогорб на Вінниччині. Спочатку карасі та куропи почали викидатись на берег, а менш ніж за тиждень сплило десятки тонн риби. Мор мальків почався і нижче за течією в сусідніх трьох селах. Люди припускають, це одне із великих підприємств Гайсина зробило отруйне скидання. А для нас шкода, для нас подивіться, який зараз воздух, і зараз в нас буде вода в криницях, тому що в нас йде вода позашкурня. І вона зараз буде, в нас вже смакові якості в криницях не такі. Місцеві в один голос стверджують, торік восени була така ж картина. Але цього разу люди не мовчали, адже масштаби мору риби значно більші. Поки важко підрахувати, скільки саме загинуло корупа і толстолоба, бо щодня з нас пливають сотні рибин. Селяни не можуть самотужки очистити річку, не мають відповідних знарядь. Тонни мертвої риби разом із течією Сібу йдуть у Південний Буг, який рознесе її кількома областями України. Проблему з мором у райадміністрації не визнають надзвичайною ситуацією, хоча Сіб протікає в трьох районах області, а риба й досі продовжує спливати. Екологічні інспектори почали заміри лише сьогодні, результати за 5 днів. Поки мають тільки припущення. Зразки риби відправили також на експертизу, чекають результату аналізу. Були схожі ситуації ж про замор риби, але причина може бути різна. Наприклад, влітку був випадок, але там причина була в тому, що піднялася температура просто і кисень сам впав у воді. Водночас місцеві заявляють, у річці була ще й аномально гаряча вода. Це підтвердили і фахівці санітарної служби, які в перші дні мору виїхали на інспекцію. Температура води в річці Сіб в районі Скиду була 45 градусів. Вища Скиду була, відповідно, нормальна. І нижче Скиду 100 метрів ми відбираємо, вище і нижче Скиду. Була вже температура вища. У списку ймовірних винуватців – скидання 4 підприємства Гайсина – цукровий, спиртовий і молокозаводи та м'ясокомбінат. Однак на жодному не проводили перевірок, а керівники стверджують, ні в чому не винні. Я нікуди нічого не виливаю, вважаємо. Я нікуди нічого не виливаю, вважаємо. Я нікуди нічого не виливаю, вважаємо. У мене є ближні фільтраційні поля, які мені запретили використовувати. Із 3,5 гектар використовуються 2 карти для перекачки на дальні фільтраційні поля, які знаходяться за 12 кілометрів відсюди. Хто зробив отруйне скидання?
дані осіб не знають і в адміністрації. Кажуть, підприємствам уже по 100 років. Вони як можуть вдосконалюють свої технології. Чиновники обіцяють знайти винуватців. В адміністрації запевнили, що всі заводи, незважаючи винні чи ні, чиститимуть річку. Щоправда, коли не сказали. Поки ж береги Сібу очищають лише чайки. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, «Факти ICTV».